Як стати розвідником? Історія нашого героя дуже показова. Матвій закінчив військове училище, але до війни працював у будівельній галузі. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся до лав української армії і очолив один із підрозділів Сил спеціальних операцій Азову. Йому 37 і родом він з Хмельниччини. Заради безпеки він не показує обличчя, бо його робота з перших днів війни секретна. З 25 числа пішов захищати батьківщину. Зараз я служу та Азов, ССО Харків, сили спеціального призначення. Підрозділ, який виконує определені задачі, скажімо так, основна маса – це розвідка. Своє місце дислокації вони називають домом, побратимів – сім'єю, а виконання бойових завдань – роботою. 25 годин на добу живемо разом. І від цього ми, скажімо так, вже розуміємо майже без слів. Тобто, і це нам дуже допомагає. Вже завелося все СО, тихо пішов, тихо прийшов. Ну, більше всього так і є. У співпраці з усіма видами військ вони ретельно готують плацдарми для наступів. Побратими їх називають очима і вухами армійців. І часом сварять за смертельні ризики, а ворог ще довго не розуміє, що зруйнувало їхні плани. Чому ми ризикові? Ми є поставлені задачі, які потрібно виконати. На даний момент це обично наше життя. Супротивника не можна недооцінювати. Два рази можеш попасти на дурника, а деякі далеко не дурні і теж добре знають військову справу. Та, на жаль, не завжди загін сім'я у повному складі повертається додому. Але загиблих побратимів завжди забирають із поля бою. І це головне правило розвідки. Всі ушли, всі прийшли. Двох побратимів втратили, попали на засаду. Ставиться точка. Цифри, так називаємо. І уходиться. І коли є можливість, вертаємось за ним і забираємо, щоб всі вернулися додому. Втрачати братів по зброї важко, а ще складніше – дивитися в очі рідним загиблих. Дивитися батьків в очі, який теж воює. Мати кричить, а батько мовчить. Розмовляти з Матвієм про роботу вкрай складно. Багато запитань без відповіді. І це зрозуміло. Частіше лаконічне «так», «ні», «можливо». Але про страх, ненависть і злість розповідає відверто. Коли говорить про ворога, очі блищать. Я не можу відповісти. Важко, не важко. Нормально. Ну, можна сказати, це не люди. Ну, це моя суб'єктивна думка. Вам не керує злість? Що вам не керує? Ні. Холодна голова і гарячі ноги, все. Злість в нашій професії поганий помічник. Дуже поганий. Емоції є, але емоції вибухають. Так же і ми їх стараємося зразу вже притушити, бо на емоціях можна зробити декілька помилок, які будуть коштувати життя. А страх присутній завжди. І це нормально, якщо людина не має страху, теж дуже погано. Є страх того, щоб всі вернулися додому. А життя, я рахую, що це саме важливе, то, що є. Все остальне можна купити, заробити і тому подібне. Спецпризначенці не вважають себе героями, і з відзнаку Матвія лише нагородна зброя. Просто працюю. Працюю, все. І додає, от парамедикам жінкам на війні дуже важко, і це вони справжні героїні. Це наш парамедик, який довезли двох бійців без ніг і в свідомості. Робота наклала свій відбиток на характер та емоції. На прихованому від очей рашистів обличчі воїна під час розмови очі то холодні, то усміхаються. У мене є дочка, яку я дуже люблю. У мене є кохана людина, батьки, яких я люблю, знайомі, друзі. Деякі люди
із моїх каже, що я не маю ні душі, ні серця по відношенню до ворога. А ще Матвій впевнений, армія щодня стає міцнішою, бійці досвідченішими, а перемога ближчою. Все, що було зроблено вищим командуванням, все було зроблено максимально ефективно в усіх планах. Яка армія є зараз, і яка була в 16-му, думаю, в раз 10 могутніше. Зброї достатньо. Технічні засоби теж на достатньому рівні. Бійці користуються і кожною вільною хвилинкою. Ми їдемо на роботу, один над одним постійно жартуємо. Не даючи смутку і важким думкам тривожити серця. У нас постійно в машині музика і сміх. Це достатньо відволікає. Щодня мріють на неділю поїхати на рибалку. І наближують перемогу. Стоїмо за свою свободу. Кожен військовий стоїть за більше за свою рідню. Тобто, щоб його там син, дочка, батьки були, скажімо так, в добрі і в мирі живі. Ми доказали дуже багатьом, чого ми варті. Я в цілому говорю за наших військових, за всіх. І навіть за наших людей в цілому, за Україну. А поки що бійці щодня тренуються, вдосконалюючи свої навички. Тихо полюють на ворога, гучно радіють кожному вдало виконаному завданню. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».